Він втратив бізнес і дім, та попри це знайшов собі сили допомагати іншим. Олександр Любишко вимушений був виїхати з рідного окупованого Мелітополя. Розповідає, родину з 4 дітьми вивіз за кордон, а сам повернувся в Україну до Запоріжжя. І вже тут став допомагати людям виїхати з окупації. Це відбувалося спонтанно, випадково навіть, кажімо так. Десь, як то кажучи, через сарафанне радіо почали передавати мій номер телефону і... Потім це все почало обирати певні масштаби. Чоловік розповідає, спочатку підтримував людей інформаційно. У соцмережах створив спільноту, де надавав актуальні маршрути та формував колони. Але згодом організував вивіз людей. Ми вже знаходили спонсорів і ми купили декілька мікроавтобусів. Ми вивозили безкоштовно, ми залучали спонсорів, ми залучали донати, ми робили на то збори і всілякі речі, аби заправляти, ремонтувати ці буси. Загалом Олександр допоміг виїхати близько 5 тисячам людей з тимчасово окупованих територій. Каже, в першу чергу допомагав мелітопольцям, але долучалися до евакуаційних колон й мешканці Херсонської області та Маріуполя. У нас, слава Богу, все класно, не постраждала жодна машина. Були машини з прильотами, з дирками від куль і від осколків, але всі були цілі. Евакуацію людей Олександр координував до грудня 2022 року. Каже, нині ця діяльність через обмеження з боку окупантів неможлива. Але, зізнається, історії тих, кому допоміг виїхати, пам'ятатиме завжди. Жінка з дитиною, дитина проходила лікування в Запоріжжі. І вони проходили біля року курс підготовки до операції. І операція життєважлива. Да? І операція має статися в Запоріжжі, тут війна. І коли ми вивозили цю жінку, і коли вона потім писала ці повні очі сльоз, що вона вивезла цю дитину, вона встигла на ту операцію, курс, до якої вони готували. Зараз же Олександр залишається у Запоріжжі та продовжує волонтерити. Зокрема, забезпечує автівками Збройні сили України. 130 вже передали і десь 20 вже в Україні вже готуються для передачі. Це в третю штурмову під Авдіївку поїде. Анастасія Потапенко, Данило Войтовський, Суспільне, новини Запоріжжя. Ну що, вчора ми цю машинку з Києва наші хлопці пригнали.